Заготовка дров. Або був варений, замерзли там зіною. Із сокирою на ворога, із БТРом по дрова. На війні всяке буває, поки буржуки маринуються на складах Держрезерву, а уряд думає, де і в кого купувати вугілля. Наші солдати вирішують проблему, як можуть. Важко сказати, чи сподобається такий спосіб заготівлі дров чиновникам з Міноборони. Побажаємо їм лише сил та наснаги у важливій справі забезпечення бійців необхідним. Аби не довелося витрачати солярку на передовій на отакі от життєво необхідні ігри. Це спецкор на 2+2. Далі буде лише найважливіше. Кіна не буде. Терористи відмовились від переговорів у Мінську. Затягти паски задля економії. Перестаньте друкувати нікому не потрібні кольорові буклетики. Депутати зробили максимум, аби ми прожили на мінімум. Стволи на руки. Легально. З 18 років пропонують продавати нардепи. Не дадуть тільки кулеметів. Троє загиблих українських військовослужбовців. За минулу добу ще восьмеро поранені під час бою з диверсійною групою. Біля Кам'янки Дебальцевського району загинули воїни 54-го розвідбату з Новоград-Волинського. Українська армія продовжує виконувати наказ і про режим тиші. І вогнем на обстріли своїх позицій не відповідає. Росія ж і далі стягує техніку до наших кордонів. За даними Генштабу, там вже понад 55 тисяч військовослужбовців та велика група авіації. 22 обстріли за добу під час режиму припинення вогню на Донбасі. Бойовики обстрілювали наших вояків з танків, мінометів та стрілецької зброї. 4 рази намагалися атакувати кіборгів у Донецькому аеропорту. Під ворожим вогнем опинилися позиції українських військових у районі Маріуполя та Авдіївки. На Луганському напрямку найбільше постраждали населені пункти Фрунзе, Щастя, Кримське, Сокольники. У РНБО обстріли називають провокаціями. Ми бачимо, що кількість та інтенсивність обстрілів дещо зменшилася. Вони носять переважно провокаційний характер. Ще одне, не було зафіксованого жодного обстрілу із застосуванням реактивної системи залпового вогню «Град». Інтенсивність обстрілів знизилася, і тому режим тиші продовжили, кажуть у РНБО. Між тим у Генштабі застерігають від передчасного оптимізму. Там наводять недобру статистику. Тільки сьогодні з Росії зайшли 40 КАМАЗів з боєприпасами та найманцями. Групіровка техніки, яку перегнали на територію нашої держави, вона ніколи не була такою мощною, тому що стільки танків, стільки артилерійських систем навіть не було на наших базах і складах. За даними Генштабу, на території Донецької та Луганської областей уже більше, ніж 32 тисячі бойовиків та російських військовослужбовців. Ще 55 – на кордоні з Україною. Костянтин Павлов, Донбас, спецкор, 2+2. Буквально на голі землі у них, захисників Луганщини, виросла справжня фортеця. Інакше не можна, бо мало не щодня, навіть у період так званої тиші, щось важке прилітає. Тож за тиші бійці з батальйонів «Айдар» та «Золоті ворота» використовують для зміцнення позицій та фортифікаційних укріплень. Швидше купаєш, довго живеш – це мудрість Першої світової війни, яку на озброєння через 100 років взяли наші українські воїни. У лісі, поряд з річкою та живописними зимовими краєвидами. Це місце підійшло б романтикам, але дісталося солдатам. Це найпередова позиція. Далі нас вже немає нікого. Далі тільки враг. Він називає себе Леший. До його укріплень у звичайний день навіть підповзти складно через постійні обстріли. Під час чергового перемир'я тут просто стали стріляти менше. Ми соблюдаємо. Сепаратисти ні. Коли була об'явлена тишина, тишина була об'явлена з 9:00. Еще в 10:00 еще обстрел продолжался в наших позициях с минометов и с танков. В 19 часов вечера опять продолжился. Айдарівець Андрій сьогодні на посту. Задоволений. Застосовувати зброю потреби не було. Звісно, ми не відкриваємо пустую, ж не будемо стріляти просто так. От коли конкретно буде загроза з тої сторони, зі сторони сепаратистів, тоді будемо вже. Тихі години добровольці використовують собі на користь, вгризаються в землю, аби не віддати її нікому. Ще півтора місяці тому тут була гола земля, тепер справжня фортеця. Можна ходити в повний зріст. Військові говорять, навіть збилися з ліку. Скільки мішків землі? Це більше, мабуть, 5 тисяч вони сюди витратили. І скільки кубів лісу пішло на то, аби це було надійне укріплення. Укріплена навіть їдальня під час воєнних дій працює не гірше. Захопці нас так сказали,
типа пекельна кухня, щоб під обстрілом готова. Солдати зізнаються, звикли їсти в будь-яких умовах. А чим під обстрілами круче? Ну, та їм тогда кажеться вкусніше. В позивного Балу вдома донька. Не бачив її 2 місяці. А говорити з татом по телефону 4-річна Євгенія відмовляється. Мене, допустимо, підтримували сім'я повністю. Не здержували? Теща підтримує сильно. А що теща говорить? Вперед. У бійця Дар'я вдома 6-річна Маргон, але в бронежилеті лист від незнайомої дівчинки Віки. Каже, знайшов послання випадково на землі, і воно стало особистим талісманом. Вони до нас доходять. Ми просто не маємо змоги передати вам вітання або написати відповідь, бо не знаємо адрес. Доброволець Сашко, поки не воює, передає привіт коханій. Привіт, передам обнімашки своїй любимій через Олега. Повернутися швидко не обіцяє, бо переконаний, тиша – це лише привід набратися сил, аби йти вперед. Якщо буде, дай Бог, команда йти назад, то відсюди ніхто не уйде. Це вже як наш дом, це наші мозолі, наші руки, тут наш труд вложен. І ми тут, якщо будемо йти, то тільки вперед. З Луганщини Наталя Нагорна, Андрій Романок, Станіслав Петренко, Спецкор 2+2. Маріупольська твердиня стоїть. Терористи, попри перемир'я, обстрілюють околиці міста і розвідують з повітря безпілотниками. У південному форпості працює Євгеній Агарков. Женю, вітаю. Скажи, будь ласка, режим тиші біля Маріуполя все ж таки порушує. Чекаємо від тебе подробиць. Вечір добрий, Руслан. Ну, дійсно, режим тиші у маріупольському напрямку сьогодні вночі таки порушили. Декілька разів наших військових обстріляли. Це було на напрямку населеного пункту Чермалик. Вогонь відкривали двічі. У місцевому штабі АТО, кажуть, на щастя, ніхто не постраждав. Пряма мова. Під час обстрілу Чермалик було обстріляно лише позицію українських службовців далеко за межами населеного пункту. Жертв серед службовців немає, ніхто не постраждав. Також мене мені відомо, що жодного розруйнування будівель цивільного населення та цивільного населення немає. Ми також спробували дістатися до самого містечка Чермалик. З першого разу нам це не вдалося. От зараз я попрошу показати наступне відео. З боку Павлополя єдиний міст, який сполучає ці два селища, противник просто-напросто підірвав. Тому довелося об'їжджати уздовж понад 70 кілометрів. Саме селище Чермалик активно обстрілюють вже понад 2 місяці. У місті навіть серед темряви ми змогли розгледіти купу будинків з прострелами від куль та осколків. Місцями склом деякі люди, аби хоч якось уберегти себе, власні вікна просто барикадують мішками з піском. Кажуть, перед режимом перемир'я їх бомбили щодня. Пряма мова. Куда? В основном по бассейну. Выше там по бассейну в основном стреляют, по ферме стреляют. А там какие-то объекты или там военные сидят? Да ну нету вроде бы никого. А вот начинаются перестрелки, вот эта и ферма страдает, и люди страдают. Вон там дальше вон попадали бомбы, вон двухэтажка, вот там стекла везде разбитые. Двухэтажки? Сусідні сили з Чермаликом та Маріуполем – це Талаківка та Гнутове. Їх активно розвідують безпілотниками. Розвідували і в день тиші 9 грудня, і вчора була розвідка. Що стосується самого Маріуполя, то тут вчора також люди трішки попанікували, тому що у східному напрямку спрацювала сигнальна ракета. Наші військові відкрили вогонь, але з'ясувалося, що вона спрацювала з невідомих причин, там чи, можливо, якась тварина пробігала. На щастя, все нормально. Хотів би додати, що от ці безпілотники і от ці перестрілки, які були, наші військові вогонь не відкривають, зберігають режим тиші. І, на жаль, от попередні ці 2 дні вони були тихими, що дало хлопцям таку надію на тишу в маріупольському напрямку, яка, на жаль, от сьогодні була порушена. Студія. Дякую, колега. Євгеній Агарко про порушення режиму тиші в Маріуполі. Уряд отримав імунітет від відставки на рік. Верховна Рада, хоча й не без зауважень, але схвалила програму діяльності уряду. Затвердження програми також відкрило шлях для отримання чергового траншу міжнародної допомоги, без якої, за словами прем'єра, нині не обійтись. А державі Україна наступного року треба вижити. Саме так сформулював Арсеній Яценюк головне завдання. Зазвичай затвердження програми діяльності уряду Радою є чистою формальністю. Натомість сьогодні Арсенія Яценюка таки змусили понервувати. Депутати від коаліції прочитали урядову програму і виявили, що вона є недосконалою і неповною, не охоплює всіх зобов'язань, записаних у коаліційній угоді.
Мурзілка, халтура, абетка для Буратіно. Вранці лідер найбільшої фракції коаліції Юрій Луценко жорстоко кепкував з плану дій уряду. Мовляв, замало конкретики, а терміни виконання деяких пунктів посунуті аж на наступне десятиліття. Яценюка за кулуарними відомостями це дуже роздратувало. Він, кажуть, навіть грозився піти у відставку, якщо програму не схвалять. У Києві нині місія МВФ, яка саме вирішує, чи надавати Україні черговий транш позики. Якщо коаліція і уряд розсваряться, грошей не буде. Без цих запозичень Україні з кризи не вибратись. Завдання у 2015 році – вижити. Я не буду вам тут заявляти популізм про те, що всі будуть жити багато і щасливо. Вижити треба у 2015 році. Україні треба зберегти незалежність і інших шансів не буде, каже Яценюк. Тому акцент на реформи і оборону. Україна має збудувати стіну на кордоні з Росією, відмовитись від позаблокового статусу і зробити армію за стандартами НАТО. На армію та правоохоронців Кабмін планує витратити до 5% ВВП. Хоча і цього, на думку депутатів, замало. Оборона не до 5%, а від 5%. Ми готові обрізати багато чого, але оборону не можна. В цьому залі всі хочуть, щоб дали не 5% ВВП, а 105%. Нема. Ми можемо пообіцяти тільки те, що ми можемо зробити. Тому програма передбачає до 5% ВВП. Це найбільша цифра за всю історію на фінансування оборони і правоохоронної системи. Коли ви говорите про 5% від ВВП на оборону, то, будь ласка, викресліть слово на правоохоронні органи. Ви вірите, вже надоїло кормити продажних мінтів по всій Україні. А хочете, Арсеній Петрович, економити в країні? Перестаньте друкувати нікому не потрібні кольорові буклетики. Слова про плани уряду провести переатестацію всіх 9 тисяч суддів і виконати закон, провівши люстрацію, зірвали у залі оплески. А от до реформ в економіці і рецептів економії виникло чимало застережень. Є побоювання, що тягар наповнення бюджету буде перенесено на населення. А де заходи по деофшоризації економіки? Ми підняли всі податки на весь великий бізнес. І будемо йти тим шляхом податкової справедливості. Що стосується пакету складних економічних законів, я вам можу дуже чітко сказати, буде дуже важко всім. Всім соціальним верствам населення. Програму, каже Яценюк, писали міністри, а він редагував. І готовий виправляти її на марші. Знизили градус критики і коаліціанти. Чесно кажучи, ми вважаємо цю програму недосконалою. Тим не менше, ми вважаємо, що ситуація, в якій знаходиться країна, потребує рішення сьогодні. 269. Програма дій уряду схвалена. Відпустивши знервованого прем'єра, депутати взялись за обіцяну чистку комітетів від голосувальників законів 16 січня. Колишні регіонали обурились – це дискримінація. Тоді колишній комендант Майдану Андрій Парубій нагадав, втрачені місця у хлібних комітетах – не єдине покарання, яке мають зазнати співучасники злочинів Януковича. Поважайте не нас, нас не треба. Поважайте виборців, які за нас віддали голоси. Позиція залу. Обирати або не обирати того чи іншого депутата в керівні органи – це є політична відповідальність. І ми сьогодні реалізовуємо принципи політичної відповідальності. І тому але я хочу нагадати вам, прийде день, незадовго, коли доведеться нести також і кримінальну відповідальність за ці дії. Також зостався без керівного крісла у Комітеті економічної політики і відомий земельними оборудками Олесь Довгий, який також фігурує у справах про підкуп виборців. Марія Васильєва, Ірина Павленок, Ілля та Максим Шинкаренки, Спецкор 2+2. Зброю усім на різну з 18 років пропонують депутати, табу тільки на кулемети. Вже навіть закон зареєстрували, от тільки він такий суперечливий, що одностайності серед парламентарів немає. Бояться, що не в ті руки потрапить ствол. Станіслав Фещенко про початок збройної ери. Агресивний мітинг у Вінниці зараз таки трактується багатьма як локальна спроба захоплення влади. А це реальна стаття з нового законопроекту про зброю, про перехожого з пістолетом, який бачить такий мітинг. Кожна особа має право застосовувати зброю для протидії особам, які здійснюють захоплення державної влади шляхом насилля. Співавтор законопроекту Сергій Каплін пункт про захоплення влади пояснює оригінально, щоб голова уряду після невдалих реформ знав, що куля в лоб летить саме ліцензійна. Люди з нелегальною зброєю прийдуть
в п'ятницю на засідання Верховної Ради України, коли там буде прем'єр, усі віце-прем'єри, і там розстріляють. Якщо буде закон, то родичі депутатів будуть знати, з якої зброї хто кого застрелив. Та це не остання дивина парламентського документа. Його назва – про вогнепальну зброю цивільного призначення. Володіти дозволять усім, окрім кулеметів, з 18 років. Міліцію вирішили взагалі не залучати через бюрократію. А дозвіл видаватиме продавець разом з револьвером. Просто перевірять в базі, чи ви бува не наркоман чи судимий. Народний депутат, він же радник голови МВС, просто спантеличений. На сьогоднішній день всі громадяни України, які досягли 18 років, можуть собі оформити дозвіл на короткоствольну зброю. Щодо короткоствольної вогнепальної зброї, тобто пістолетів. Річ у тому, що для того, щоб користуватися цією зброєю, повинна мати великий рівень культури поводження зброєю. Цей закон – це нісенітниця. Я буду проти голосувати цього закону. За 3 роки служби на Ярослава Сороченка 20 разів наводили пістолет і двічі стріляли. Тиждень тому влучили в легеню. Злочинця наряд узяв та останнім часом, каже, психопатів побільшало. Він нас помітив і відкрив вогонь. З пістолета марки ТТ. Зовсім неадекватна людина. Кримінальна обстановка якби, в країні якби, набуває не таких меж. Якби, да? Люди ходять спокійно собі по вулиці з зброєю. А цей чолов'яга з ревнощів прострелив живі супернику. Та це було рік тому. Сьогодні, вважають автори законопроекту, народ доріс до власної зброї. Особливо з початку російської агресії, коли ризик дрібних перестрілок тьмяніє перед глобальною загрозою. Це фундаментальна можливість для... В разі необхідності, а така необхідність назріває, мобілізації, підкреслюю, всього українського суспільства у своєрідну резервістську армію. На сьогодні вогнепальну зброю підтримують півсотні народних депутатів. Та навіть якщо набереться 226 голосів, кидатися до пістолетного супермаркету зарано. Спочатку платне навчання в стрілецькому клубі, потім треба викласти 8,5 тисяч гривень за дозвіл. Тож багаті вже зможуть стріляти по бідних, а навпаки ще ні. Станіслав Фещенко, Роман Сукач, Євген Соловей, Спецкор 2+2. На Хрещатику побились футбольні фанати французької та української команд. За даними правоохоронців, потерпілих 4. Лікарі на місці розказали про щонайменше 6 поранених та побитих. Поранення ножові. Тяжких немає. Постраждалі в лікарні. До кінця не зрозуміло, хто саме розпочав бійку в самому центрі столиці. Відомо, що в хід йшли не лише ножі, а й сміттєві урни та пляшки. Міліція затримала 2 осіб. Коли журналісти намагалися розпитати у французів, що ж сталося, ті кидались на камеру і поводились агресивно. 2 поранення було ножових в стегно, одне було в бік, ну, я не бачив, яка там проникаюча чи не проникаюча поранення. І багато ударів по голові, що треба робити рентген. То, що ми оказували допомогу, це було 6 чоловік. Французи були п'яні, видно, що від них дуже сильно нанесло алкоголем, і видно, вони самі затіяли цю драку. Там чоловік 15-20 було наших, ну, а чоловік скільки там, 40-50 французів. Побили французи телефон. Я хотів це саме, позвонити жені. От, і підбіжали, розбили телефон. Суд під облогою чернігівських самооборонців. Підозрювано у вербуванні найманців на Донбас. Хочуть відправити у Волноваху, звідки той родом, і судити вже там. Але затримали вербувальника на Чернігівщині під час збору групи бойовиків в одному з райцентрів. Напередодні справу так званого ополченця Рудого чернігівська Феміда вже передала до Слов'янського суду. Його затримали у Чернігові ще влітку з посвідченням ДНРівця. Рудий був стрільцем і охоронцем самопроголошеного мера Слов'янська Пономарьова. Справу передали на Донбас, а от слідчі та свідки залишилися в Чернігові. Під тиском громадських активістів апеляційний суд справу вербувальника залишив на розгляд у Чернігові. Досвід показує, що судові розгляди на Донецькій області вироки умовні, деколи навіть відпускають. Ми вважаємо, що судити повинні тут. Журналіст-кіборг, доброволець, десантник Олександр Терещенко у мирному житті працював у мас-медіа, а коли почалась війна, пішов добровольцем. У одному з боїв за Донецький аеропорт чоловікові відірвало обидві руки. З того світу кіборга витягнули дніпропетровські медики. Після тривалого лікування Олександр таки повернувся на Миколаївщину. Але потребує протезування і підтримки небайдужих українців. Разом ми зможемо йому допомогти. Ось так зустріли героя-десантника колеги-журналісти до війни. Олександр був телеоператором. Вчинок колеги по цеху місцевих медійників просто вразив.
Спасибо вам. Олександр Терещенко – доброволець тричі. Він сам пішов у військомат, коли почались бойові дії на Сході, сам попросився в зону АТО і обрав самісіньке пекло – Донецький аеропорт. Там в його укриття залетіла ворожа граната. Аби врятувати чотирьох побратимів, що були поруч, Олександр спробував викинути боєприпас, але не встиг. Вибухом відтяло обидві руки, розірвало око. Від смерті його врятувала низка неймовірних збігів. Наложили жгути на руки, і, к щастю, один із БТРів ще не встиг уйти. На піски погрузили в БТР, відправили в ближайше село і тут же визвали вертольот. І вертольотом відправили в Дніпропетровськ. Доставка длилась около 2 годин. Врачі сказали, що якщо б ще минут 20-30, то вже якби потеря крові була критична. І ось нарешті, після тривалого лікування, він удома. Око лікарі змогли врятувати. А от без рук Олександр лише намагається вчитися жити. Ну, саме перше було, що я робив, це носки сам собі знімав. Нога об ногу, тут чухаєш, зняв носки, все, єс. Ну, одеяло, сам себе укриваєш двома ногами. Так що. Руки Олександру намагаються замінити дружина та дорослий син. Аби допомогти чоловікові, Ларисі довелось покинути роботу. Сьогодні потрібно покормити, вже закапати очі. Тобто, ну, я не знаю, одіти, роздіти, ну, практично все. Надіємося на найкраще, для того, щоб поставили папі дві руки, тому що він мав спокійно робити всі свої діла, щоб за ним, як говориться, не вважав себе, як він грілобузою. Нові руки герої можуть виготовити за кордоном. Поки що родина розраховує потрапити в перелік на безкоштовне протезування. Якщо ж не вийде, раз на 7 років сучасні кінцівки коштуватимуть стільки, скільки Олександр і здоровим би не заробив за все своє життя. З Америки нам присилали відповідь, ну, звісно, це стоїмость двох протезів, там, от, $250 000. Ну, вся проблема в тому, що, ну, то, що ми узнали, що срок служби от всіх цих протезів нових ограничений 5, максимум 7 роками. І далі це повністю новий протез. Протезуватись Олександру треба вже в січні. Поки ж на його благодійних рахунках немає половини від необхідної суми. Якщо герою пощастить потрапити в перелік на безкоштовне протезування, усі зібрані гроші Олександр обіцяє віддати іншим пораненим бійцям. Ольга Старощук, Віктор Гарагуля, Миколаїв, Спецкор, 2+2. Усі, хто має можливість, головне бажання допомогти Олександрові, можуть отримати інформацію про героя на нашому сайті 2+2.ua у рубриці «Допомога». 6 загиблих бійців вдалося встановити за аналізом ДНК. Експерти підтвердили генетичний збіг із найближчими родичами 5 військових та бійця добровольчого батальйону. Вони загинули у серпні в Іловайському котлі та поблизу Савур-Могили. Знайдені останки неможливо було ідентифікувати. Їх поховали як невідомих бійців. Єдина база ДНК загиблих та їхніх родичів запрацювала у жовтні. Окрім цих 6 упізнаних, є ще 20 ймовірних збігів. Нині проводять уточнення. Загалом у Дніпропетровську та Запоріжжі поховано 190 тимчасово невстановлених захисників. Ще 170 загиблих бійців невпізнаними лежать у моргах прифронтових областей. Процес упізнання повільний. Багато родичів відмовляється здавати біологічний матеріал. Это психологический фактор. Не все родственники верят в то, что их близкие погибли. Они считают, что они в плену, либо просто пока не вышли на связь. Поэтому они не сдают анализы для того, чтобы можно было провести сравнительный анализ уже в Киеве. Російсько-українська війна на сході нашої країни ще триває, але вже є частиною історії. Про подвиги донецьких кіборгів, розстріл в Іловайському котлі, захист Маріуполя розповідають школярам на уроках та на виставках у музеях. Експонати до військових галерей везуть волонтери та родичі загиблих. Усе заради того, щоб про подвиги українських воїнів знали та пам'ятали якомога більше людей. Українські волонтери дістають із окопу тіло загиблого бійця. Чоловіка намагалися врятувати. На нозі та руці зав'язані джгути. При бійцеві жодних документів, а тіло загорнуте в мішок, прикопали. Це чергова загадка, яку доведеться розгадувати вже після війни. Ребята, ми достаємо в всевозможному сохранності. Тобто, це можуть бути і ціле тіла, і фрагменти. Извините, але ми вже починаємо кості збирати, тому що дуже пройшло час, немного. Вони виконують місію під назвою «Чорний тюльпан». Пошуковці повертають із зони бойових дій вантаж 200. Працюють лише на окупованій території під наглядом та в супроводі бойовиків. Довго волонтери не витримують, їм теж потрібна ротація. У нас випадок був, Остапчук.
Его половину выдернули из бетера и похоронили. А мы приехали, вторую половину взяли. Они говорят, так мы же похоронили, вот что теперь делать? Соберите волю в кулак. Разом із тілами на мирну територію відправляють особисті речі, зброю, залишки ракет та мін. У Київському військовому музеї відтворили міні-панораму Іловайського котла. Розплавлена калюжа алюмінію із БМП разом з каскою тут найсимволічніший експонат. Цей експонат, воно ж не знакове. Знакове, тому що воєдино слились людські життя і метал, і от ця каска. Она ж теж це каска, в которой воювали наші діди Велику Отечественную війну. Її оттуда достати невозможно, вона туди вплавилася. Шестирічний хлопчик з цікавістю фотографує особисті речі загиблого спецпризначенця В'ячеслава Галви. Це молодший син Кузьміча, українського героя, який зупинив наступ російських військ під Маріуполем. Ну, він не воєнний, він морський котик, спецназовець, не знаю, терорист или контртеррорист. Хто терорист, а хто воює з ними, тепер розповідають на таких виставках. Вони відкриваються дедалі більше. Про подвиги донецьких кіборгів, бійців з кургану Савур-Могила, про Іловайський котел знатимуть якомога більше українців. Ігор Бондаренко, Артем Багров, Спецкор 2+2. Небесна сотня і досі поповнюється. Киянин Олександр Гриценко помер після тривалого лікування та проведення операції. Під час подій на Майдані Олександр зазнав поранення голови. Відтоді майже рік медики боролись за його життя. В Чехії частину черепа було замінено пластиною. Після повернення до України чоловік переніс ще одну операцію. Це вже було третє хірургічне втручання. Після нього він впав у кому і 9 грудня помер. Сьогодні Олександра Гриценка поховали у столиці. Без батька залишилось троє дітей. Ну, как и все на Майдане, киевляне. С самого початку. У него была страшнейшая травма головы, у него не было 30% черепа вообще. Когда он приехал в Прагу, у него была треугольная голова. Это в Чехии ему уже наложили искусственный череп, все такое. Рівно рік тому в Києві відбулася перша масштабна спроба розгону Євромайдану. Тоді силовики оточили центральні вулиці столиці, наступаючи на Майдан фактично з усіх боків. Беркуту і внутрішнім військам протистояли десятки тисяч мітингувальників, які майже ніч відбивались від атак і таки вистояли. Спогади учасників події тієї ночі у сюжеті Олександра Шилка. Приблизно так деякон Іван рівно рік тому скликав людей на Майдан дзвонами Свято-Михайлівського собору. Його просили про це парафіяни. До мене почали дзвонити люди на мій телефон і просили бити у дзвони, тому що, за їхніми словами, Майдан зачищають. Отець Іван попросив благословіння настоятеля, і той дав добро бити у дзвони. Робота дзвонаря фізично важка, тож згодом деякона почали підміняти семінаристи з гуртожитку. Просто із дзвіниці деякон фільмував і те, що відбувалось на Михайлівській площі. На Майдані планується проводити зачистка Євромайдану, і тому Михайлівський монастир приймає активну участь у тому, щоб цього не відбулося. Намагалися бити великі дзвони, тому що великі дзвони чути подалі. Тієї ночі дзвони було чути і в інших містах України. На Київ почали збиратися автобуси із тисячами людей. На самому ж Майдані йшло перше жорстке протистояння. Вулиця Інститутська, Європейська площа, Хрещатик з боку Бесарабки. Беркут та внутрішні війська йшли в наступ. Позаду них їхали комунальні служби. Їхнім завданням було прибрати намети і барикади. Андрій Зарічний прочитав про події в центрі Києва у Твіттері і одразу приїхав на Хрещатик. Біля КМДА він став на шляху трактора. ВВ і Беркут побіжали вперед перекривати, і швидко поїхала техніка. Последний из эскаваторов, когда проезжал, я просто стал на пути, он остановился. Трактор сделал несколько попыток объехать, я просто переходил из стороны в сторону. Потім підбіжав ще один молодий чоловік, він сів на ковш трактора. Силовики спробували прибрати барикади вручну, але майданівців було явно більше. І на ранок усі протистояння закінчилися. Тоді Беркут зосередився на будівлі КМДА. Ось знамениті кадри спроби штурму, які теж нічим не увінчалися. І перше масштабне протистояння лише додатково мобілізувало Майдан. Олександр Шилко, Дмитро Сапронов, Спецкор 2+2. Не знаючи минулого, не маємо майбутнього. Мусимо пам'ятати, якою ціною далася Україні свобода. Щастить!